Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи і серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої, коли ж доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а десь жити, з серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани і умирать в неволі, а ще гірше – спати. Спати і спати на волі, і заснути навік віки і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли ж доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.